Поки краще гинуть у боях з російськими окупантами, ми можемо бути надійним тилом. Ранкова кава під прогулянки є нашою буденністю. Але варто не забувати, що поки ми живемо та робимо свої справи, зараз десь на фронті невинні люди віддають своє життя для того, щоб ми могли насолоджуватись кожним ранком. Давайте, що необхідно армії, щоб вона мала якось, ну, йти далі. В першу чергу психологічна підтримка, тому що, ну, хлопці там стоять і, знаєте, воно ж важко виходить. Підтримка потрібна, в першу чергу. Збройні сили України виконують важливу місію. Віддають своє життя за наше, тому всі небайдужі можуть приєднатися до волонтерства та підтримати військових. Військовослужбовці потребують зброю, і це найголовніше. Такий коментар залишила переселенка пані Ірина зі зверненням до європейської підтримки. Нам потрібна європейська підтримка, щоб наконець-то вже ви нам дали тоді вооружені, і щоб наші хлопці не сиділи і не боялися. Бо час від часу, ще залишилося тиждень-два, і їх зараз відправлять. Так що з великим побажанням би ми хотіли попросити, щоб Європа трошки поскоріше нам дала це забезпечення, тому що дуже багато гинуть хлопці. В нашій Україні, якщо ви знаєте, не настільки є багато вооруження, дуже потрібно. Хлопці чекають. Ось вчора тільки передала передачу. І дуже хочуть захистити, і вони йдуть, вони хочуть. Вони просто хочуть віддати свою душу, тіло і повністю, кожен сам з себе. Розумієте? Мені тяжко говорити, тому що я 3 роки. Той раз і ще раз. Але переживу. І дуже прошу, щоб це було, як кажуть, вже дійсно нашим хлопцям це дали. І вони захистили дійсно від цих москалів. Допомогти можна навіть власними зусиллями. Наприклад, щоб зробити маскувальну сітку, знадобиться лише фантазія, трохи терплячості та матеріал. Ще нещодавно виплітати маскувальні сітки було дуже актуально, та наразі їх можна придбати без всіляких зусиль. Покращення ситуації в Україні з нетерпінням чекає кожен громадянин України. Для того, щоб ми мали всі умови для життя та в цілому й саме життя, нам необхідно вести боротьбу з реальністю щодня. Головне, щоб кожен з нас вірив у перемогу та в міру своїх можливостей допомагав Збройним силам України. Пополнення військових – це в першу чергу. Фінансово – понятне діло, тому що фінансово військових дуже багато не забезпечує повністю всі емоції і, ну, питання, да, а от защити нету. Ну, не у всіх, не во всіх областях. Некоторі хорошо, Київська область, допустим, хорошо, вона одета, друга область не очень. Є жалоби. А так взагалі пополнення воєнних. Мужчини багато прячуться, скриваються, увиливають від своєї должності. Жінки йдуть. У мене лично, от моя знайома пішла з мужем, маленького дитинка, 4 годика оставили. Допомога Збройним силам України зараз чи не основне завдання кожного українця, адже тільки разом ми зможемо перемогти.